стежите комбінат, подзвоните. Самі нічого не робіть. Технолог потрібен живим. А я навідаю щодо поліції. Так, добре. Все зробимо. Вперед. Це наш поштар. Ти диви, завжди був такий тихий, привітний. То це він убив єгера? Ну то що? Може, розкажете? Та щоб ми повинні здихали. У сумках поштаря більше 20 кілограмів золота. А в покинутій шахті два трупи, два. Не поділили? Моє, чув? Я його знайшов своїм розумом і своїми руками. Що сталося в шахті? Ви ж там були 100%. Що ти? Окей, окей. Поговоримо в суді. Де технолог? Та звідки я знаю? Пушку прибили. Золото де? Не знаю я. Я питаю, золото де? Де так довго був? Він мене мало не вбив. Не розкисай, братуха. Закопаємо цього гада, поділимо золото і розбіжимося. Поділимо? Ну так, так. Поділимо, поділимо. Це що? Воно моє. Зрозумів? Тільки моє! Може вас прив'язати? Просто я всю ніч не спав. О. А убивці завжди погано сплять. Я 20 років працював, не розгинаючись. За тачкою і лопатою, щодня. Без вихідних і свят. А замість відпочинку працював поштарем за копійки. Чому я досі не ридаю? А тому що ти сволота. Может, в другом місці почитайте. Аргументи незаконності затримання займуть півгодини. Затримання відбулося 23 години 51 хвилину тому.
то я краще відпочину 9 хвилин, ніж 30 попрацюю. Так? Ми у шахті комбінату. Скажи, менти жмура звідси забрали нещодавно. Ага. Це вже весело. А ці 8 хвилин ми витратимо на інше. Довіреність на моє ім'я, на представлення інтересів фірми «Золотий лев», яка володіє Нагорянським золотодобувним комбінатом. Чого ти вдруг таке в різнообразі інтересів? І охоронна фірма, і комбінат? На законсервованому комбінаті були помічені сторонні, тому власник уклав договір з охоронною фірмою. Якби не свавільне протиправне затримання вами її працівника, то на комбінаті нічого б і не сталося. Інтересно, а що там случилось? Давайте збережемо час і нерви один одного. Ви розповідаєте мені про інцидент на комбінаті, про деталі. Я забуваю про скаргу на незаконне затримання. Тут все вірно. З якої статі я должен вам все розказувати? Вы представитель потерпевшего или подозреваемого? Вот, признает вас суд гражданским истцом, тогда милости просим. Да, кстати, за жалобу отдельное спасибо. Она у меня сотая, юбилейная как раз. Стену в сортире доклеил. Значит, не домовимось. А что с затриманным? Ви ще секундомір включите. Добре. 2 хвилини ще почекаю. Я скоро зможу ходити. Ой, про це ще рано говорити. Ти дуже коліна забила. До лікаря не повіз, бо зовсім ти погана була. 3 дні марила, з якимось Олегом прощалася. А хто він тобі? Коханий. Зрозуміло. Ну, бачу, ти вже отямилася. Можна й швидку викликати? Ні, не треба швидку. Ви про мене комусь казали? Та боронь Боже, козам, а що, не треба було? Не дуркуй, дочка. Не знаю, що там з тобою трапилося. Для вашої безпеки вам краще не знати. Тільки те, що у лікарню я не поїду. Гаразд. Добре, відпочивай. Номер впровадження прийшов. А слідчий хто? Хто? Гордійчак? А хто він? Слідчий, начвідділу. Хто? Особливо тяжке лишили дільничному? Добре. Дякую, майор. З мене коньяк. Федір Дмитрович, у вас на комбінаті подвійне вбивство. Хто і кого, ще не знаю. Що зі Святненкою і технологом, поки невідомо. Коротко кажучи, у нас проблеми. Коротше, роби, що хочеш, реально, що хочеш, але знайди мені золото. Якщо треба діяти силовими методами, їх я прикрию. Знайдемо золото. Всі проблеми вирішимо на раз.
помідори по 39 гривень. Так. От, а він мені їх продав по 40 гривень. Розумієш? Ого! Мирось, ти куди? На твоє діло. Окей. О, потянув назад в камеру. Акція з другом веселее. Руки. Руки гору! Ребят, ви що, серйозно? Збройні сили. Тихо, тихо. Стій. Пішла. Давай, приєднуйся до неї. Ребята, ви хорошо подумали? Нападіння на поліцейський участок – це літ 10, як мінімум. Цель – посещення Нагури. Все чисто. О, май гуднес, який гарний кінь. У нього є ім'я? Не твоє собаче діло. Сюди, орлику. Вас, ментів, ніхто не любить, навіть тварини. Орлику! Орлику, йди сюди, орлику! То ти у нас орлик. А ти не про те, що буду називати тебе Іглет? А що це означає? О, це теж саме, тільки англійське. Орлику! Іглет. А, значить так от адвокат інформацію добуває, да? Я возникла коза Ілона. Дуже важлива справа. Святненко Іван. Тут якийсь лось канадський телефонує. Та хай телефонує. Світненко мертвий, тож залишається наш друг Листоноша. Телефон дзвонить. Ну так відповідай. Встав. Тільки спробуй щось сказати зараз. На улице был. Окей, экспертиза по вбивству в шахте уже пришла? Да, на одежде Светненко нет следов пороха. Значит, копача убили из пистолета Светненко, но кто-то третий. И этого третьего я уже заарештував. Кто затриманный? А кто задержан? Степане, мы до Орестового камня выйдем. И доведешь нас до Орестового камня. Встала. Ти відведеш. Добре, я відведу. От і прекрасно. Навіть краще. Сядь. Випускай її. На синьому спортивному байку затримати. Щоб тут все було тихо. Віддай йому рацію. Що? Віддай рацію! І налаштуй зв'язок. Поїхали!
Стій, шльотри, стій! Давай, назад, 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 за ним! Втикали. Та вона, блін, яка шумахрища. Добре. Сама нас куди треба приведе. Так, там дві дороги. Ви їдете однією, а ми іншою. Згори їй більше, діватись нікуди. До Словаччини хіба що. Вперед. Якісь люди захопили Степана і зараз їдуть сюди. Їм потрібен цей чоловік. Хвилин 5 вони витратять на об'їзд, але скоро мають бути тут. Щет, скільки їх? Я бачила чоловік 5. Зв'язку. Це за мною. Я потрібен їм живий, а ви ні. О, живий? Значить, окрім того золота в сумках, ви знаєте, де його копають, так? То може розкажете, покажете? А ти помовч! Наче який, а я ж тобі довіряв. 10 гривень з кожної своєї пенсії віддавав. Віддавав. Отже так, ви йдете далі в гори, а я поведу їх за собою. Здається, в мене є кращий план. Тут недалеко є обрив, а там кілометри 3 і траса на Ужгород. З обриву їм точно не спуститись без спорядження. А нам? А нам? Я майстер спорту з альпінізму. Майстер спорту – це що? Довго пояснювати. Отже, окей, ідіть за своїм планом, а я все ж таки їх відведу. Мультитул? Так. Револьвер. Втечеш із моїм золотом, сволота! I'll be back. Що? Я повернусь. Ну й дурень! Йдемо. Так, і глядь. Move it, move it. Дурнявся все. Тільки розіб'ємось. Ви краще мене залиште, а самі йдіть. Ви їм не цікаві, а я вже тут сам. Не переживайте. Ви житимете довго. І отримаєте довічно. Зараз заспокойтесь і робіть все, як я вам сказала. Тільки прошу вас, дуже повільно. Добре. Thank you.
тікати їм далі нікуди. Вони побігли назад лісом. Треба наздогнати. Хутко! Ви чули? Хутко! І ти теж. Прекрасні коні. Прекрасні коні. Молодець, хороший хлопець. Ходімо. Давайте, давайте. Рухаємось. Молодець. Вставайте. Робіть, що хочете, а я не полізу. Вообще фиолетово. Одни проблемы от этого канадца. Слушай, мужик, отведи в туалет, очень надо. Ты думаешь, я на це поведуся? Ну ладно, будет вонять, тогда форточку откроешь. Я больше терпеть не могу. Эй! Спасибо, вот это мужская солидарность. Бабы, они другие. Они вот так вот не помогают друг другу, как мы. Спасибо, конечно, я больше не могу, честно. Ой, доброе. Даремно сподіваюся. Я с вами не піду. Ну і що далі? Ти що робиш? Давай йди. От курва! Ось, значить, ти знаю тебе з маличкою. Виявляється, не знав зовсім. Мирослав, зв'язок з'явився. Супер. Тепер нас звідси перехоплять. Кидай! Кидай! Телефони, пістолети, наче його горлянку переріжу! Кидай, я сказав! Ну! Они уже на комбинате. Минут 4, я тоже на месте. Дивно якось. Ага. Невже ці дурні ховаються в штольні? Це ти чого? Треба до штольні йти. Сліди туди ведуть. Вони такі дурні? А як же це пастка? Слухай,
дійсно дурні. Давайте, йдіть всередину. Ви обережно там. Стріляйте все, що рухається. А я поки почекаю вас тут. І прикрию, якщо що. Ну, все ти добре придумав. Хочеш, я тебе прикрию? Якщо що. Тулипелько! Вперед! Опа-на, не опоздал, да? А где все? Может, мы сейчас про погоду поговорим? Слушай, да как-то не заладилось это лето. И прошлое не заладилось. Не тратьте кубы силы, спускайтесь на дно! Эдуард Константинович. Не будет золота, их обох тут попаду. Так и передай тому ковбою. Чекаю у домині палці. Що ти з нею зробив, Шмаркач? Ти що, її бив? Ти бив її? Чуєш ти, Лерва, заспокоїлась? Не бив я її. Я її трошки притиснув. Ну, ми так граємось, розумієш, їй подобається. І вона мене завжди після цього називає моє могутнє відмежатко. Ти нормальний? Та нормальний я. Я тобі кажу, я не бив її, я легенько притиснув. Вона як закричить, і він досі стогне. Ти заспокойся. Що з тобою? Наче бомба в животі розірвалась. Викликай швидку. Ти що, тупа? Яка швидка? Вони зараз приїдуть і побачать мене з нею. Якщо ти не хочеш залишитися без погон, викликай швидку. Швидко! Так, добре, зрозумів, дякую. Ну що, все, сказали, що приїдуть за годину. І поки хай вип'є знеболюючі. Я поїхав. Яка година? Вдягай її, неси в машину. Ти що, мені на службу треба? Або тебе застукають з нею живою, або з її трупом. Вдягай. Тихо! Кидай зброю! То їх кінець! Схаменіться, я вас дуже прошу. Мой тобі совет, здавайся. Послухайте, здавайтеся, так буде краще для всіх. Віддати вам моє золото, а самому сісти у в'язницю? Ні, ви його ніколи не отримаєте. Кидай зброю! Пару літ з костям. Закрий рота! Інакше й голову прострелю! Де моє золото? Успокойся, успокойся. Його вже везуть, все нормально. А ну відійди назад. Давай назад.
Це золото! Тут, Степан, тримай. Сумки сюди! Швидко! І пістолет! Без фокусів! Так, тепер відійди. Так просто? Що? Хочеш мене розіграти? Тут каміння? Подивись. А, давай. Ага, золото. Так. Візьми сумки і на коня. Швидко! Так. Коня сюди! Все, відходь! Good boy, let's go. Хоч, кажу. Ти сюди, горлоко. Так. А це так. Про всякий випадок. Якщо вздумаєш, то ганяти мене. Якщо хтось піде за мною, застрелю! Твою дивізію, нова резина. Я зараз не зрозумів, зачем ти його відпустив? А так треба було. Що, був такий план? Так, план був саме такий. Ти що, з ума сошел? Він же уйде тут до границі 3 кілометри. Ну, по-перше, я не хотів ризикувати життя Мирослави, а по-друге, навіть якщо він втече, золото залишиться в Україні. Я зараз взагалі нічого не зрозумів. Якщо когось цікавить моя думка аналогічна, я теж нічого не розумію. Хлопці, хлопці. По золотому сліду. Так, підемо. Мирося, залишаєшся з директором. Let's go. Будьте обережні. Катя, рятуй! Що сталося? Що з нею? Не сюди, несіть туди і кладіть на стіл. Швидше. Только ты мог додуматься. Реально вложил в украинские дороги несколько миллионов. Укрыться нормальным асфальтом было бы краще. Думаешь, догоним? Я маю побачити, что золото стало меньше и зупиниться. А, ну, пішли, пішли. Пішли, ласка. Пішли, пішли. Ось так, засобу десь. Ось так. Їж тут, їж. Так, а ну... Ну все, бувай, орлику. Де моє золото? Моє золото! Моє золото! О, кажется, заметил. Це я і розраховував. Holy horses. А от на це я не розраховував. Люди вмирають і за менше. Що золоту дорогу будемо робити?
збирати замаємося. Це золото забрало багато життів. Хай лишається в землі. Окей, let's go, man. Good boy. Good boy. Яєчника. Довести у потруч? Ні, боюсь, не встигну, то у неї кровотеча відкрилася. І що робити? Що робити? Оперувати треба, але мені асистент потрібен. Я? Я не можу, я навіть не знаю, що робити. Ні, я знепритомнюю. Так, проходьте, скоріше. Пані Катерина, ви тут? Нам потрібна ваша допомога. О, ваше трапилося. Нас вибух. А, ні, у мене он людина на столі помирає, потрібна операція, асистувати нема кому. Слухайте, так я можу асистувати? Ви що, маєте такий досвід? Ну, дивувалися. Ну що ж, це добре, що ви не тільки машини вмієте викрадати. Миросю, підготуйся до операції. Канадський викрадач машин, ви зі мною будете допомагати, а всі інші, будь ласка, на вихід. Добре. Так, давайте на вихід. Жанна, ти не чула? Давай на вихід. Іди давай. А я почну готувати позов про збитки комбінату. У технолога вилучили біля 20 кілограм золота. Це все пусте. Знімай комбінат з продажу. Що? Я сказав, знімай. Готуй експертів для нової георозвідки. Добре. Вибачаюсь, дуже поганий зв'язок. О, окей, сер. Дякую вам, до побачення. І це булшіт, Стьопа. Вони ж їх відпустили, навіть не дали допитати. Ну, привикай, рейнджер, це тобі не Канада. Ні, не буду звикати, тому що ми над цим будемо працювати. З дівчиною все нормально, Катерина відправила її в лікарню до потруча. Good. До речі, я була дуже здивована, що ти вмієш оперувати. На моєму місці так вчинив би кожен. Ну, я би так не поступив. Чому? Да потому що не вмію. All right. Мирося, що це? Заява на звільнення. Старший лейтенант Фомін абсолютно правий. З мене нікчемний помічник. Так допомогти, щоб двічі стати заручником, це... Я тоді теж увольняюсь. Я корупціонер на нерозтаможеній машині, а таке мені місто поліції. Все. Стрівайте. What are you talking about? Про що ти говориш? Я знаю, що це машина контрабандиста із Словаччини. І ти накрив його канал ще у січні. Власник авто зараз під слідством, а машина – це речовий доказ, який тобі довірив оберігати суддя за бажанням власника. Ні, ну а хто би відказався? Хазяїн сам так захотів. Ти казав, ти купив цю машину? Та яка тепер різниця? Знали б ви, скількох помилок допустився я. Але не таких, як ти, Стьопа, тому що я бачив, що ти писав, Чак Норріс пишеться з двома «Р», запам'ятай це. Отже. Рівнясь. Миросія, вітаю тебе в рейнджерах. Дякую. Стіві, будь гарним рейнджером. Ну що, попрацюємо.